Доброго вечора, 21 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. Студії Олекса Кіпкало. Далі про таке. Стихає кір, тепер нова загроза. На Західній Україні зафіксували спалах дифтерії серед іноземних студентів. Один випадок у київській школі. Київрада ожила. Вперше за півроку столичні депутати зібралися на сесію. Що ухвалили? Нардеп Ткаченко підтвердив, що живе в будинку на Трохановому острові у природоохоронній зоні і приховав це у декларації. Забув права, покажи у смартфоні і їдь далі спокійно. Кабінет міністрів анонсував кілька принципових змін для водіїв. «Київбаскет» переміг Дніпро на очах у Коломойського в Кубку Європи. У Києві зафіксували перший випадок дифтерії. Страшний діагноз поставили учню початкової школи 303-го ліцею. Клас закритий на карантин. Сьогодні міська санітарна служба підтвердила діагноз, а в приміщеннях школи проводять спеціальну обробку. Усім учням початкових класів вже завтра запропонували пройти огляд лор-лікаря. Тим часом напередодні був зафіксований спалах хвороби в Ужгороді. Там у лікарні перебувають 15 студентів-іноземців місцевого національного університету. З них 4 хворих, решта, можливо, є носіями інфекції. Перший випадок дифтерії у місті підтвердили вчора у студента-індуса. Одразу в університеті оголосили карантин та припинили заняття. Випадків хвороби в Ужгороді не фіксували протягом останніх 8 років. Перший хворий захворів 8 жовтня. Це студент-медик-іноземець. Зі слів хворого, він за межі України протягом останніх півроку не виїжджав. До лікарні звернувся 11 жовтня. В результаті проведених обстежень і лабораторного дослідження у пацієнта 23 жовтня було підтверджено діагноз дифтерія. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання, яке викликає дифтерійна корінна бактерія. Передається повітряно-крапельним шляхом та спочатку проявляється у вигляді ангіни, але біль не такий сильний. Потрапивши в організм, бактерія виробляє токсин, який викликає некроз слизової оболонки горла, і на цьому місці виникають сіруваті фібринові плівки, які є характерним симптомом дифтерії. Також токсин може вражати серцево-судинну систему і навіть призвести до смерті. Міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька запевняє, що щеплення є надійним засобом захисту від хвороби та зазначає, в усіх регіонах є достатня кількість вакцини. Давид Арахамія пройшов перевірку на детекторі брехні. Голова фракції «Слуга народу» відповідав на питання поліграфолога після інформації про можливе отримання хабара депутатами провладної фракції. Перевірка тривала близько години. Відповідаючи на запитання, Арахамія заявив, що не брав хабарів від інших депутатських фракцій та представників бізнесу. Також не впливав на своїх колег по фракції, аби вони голосували за законопроекти з корупційною складовою. Натомість Арахамія заявив, що підозрює деяких «Слуг народу» у тому, що вони могли брати хабарі за рішення на користь деяких олігархів і чиновників. Письмові результати перевірки Арахамії оприлюднять на початку наступного тижня. Є один свідок, який сьогодні був в правоохоронних органах. Я думаю, що є окреме розслідування. Воно буде йти незалежно від того, хто піде на поліграф, а хто не піде на поліграф. Да? І це робота правоохоронних органів – дізнатися і довести провину, якщо така є. Скандал вигідний от тому бенефіціару цих площадок, який хоче затягнути процес. Ну, от дивіться, міг би бути вже винесений законопроект, а зараз кажуть, що ну давайте скандал, а потім розберемось. І вже, а кожен день ну, є попередня оцінка корупційних цієї складової, вона десь 20 мільйонів доларів на рік. Ну, тобто один місяць – це по 1,5 мільйона доларів. Ще 2 депутати «Слуги народу» пройшли сьогодні перевірку на поліграфі. Члени фінансового комітету Верховної Ради Ольга Василевська-Смаглюк і Олег Марусяк. Завтра ввечері будуть письмові результати перевірки. Поки ж голова Науково-методичної ради Всеукраїнської асоціації поліграфологів Жанна Половнікова заявила, що Василевська-Смаглюк грошей не брала, але, схоже, хабар їй пропонували. Київрада таки зібралась. Щоправда, анонсованих питань, пов'язаних із теплопостачанням та бюджетом, не розглядали. Натомість ухвалили рішення про оновлення рухомого складу комунального транспорту. За роботою депутатів після 5-місячної перерви стежив Богдан Бур'яненко.
Позафракційних депутатів стало більше. Три депутати покинули фракцію «Батьківщина» – це Товмасян, Римаренко, Паладій. І чотири вийшло «Солідарності» – Сагайдак, Петровець, Харченко, Пабат. Дехто пояснює, це не політичною ситуацією, а різним бачення розвитку міста. Бачення було зовсім інше. От що ми повинні робити там парки, сквери, от повинні робити туристичні маршрути, але не враховувати ні будинки, їх реконструкцію, ремонт, ні безбар'єрний Київ. Ну такого я не бачив подальшої можливості реалізувати свої плани і проекти в тому складі, в якимсь був. Ще чотири депутати новенькі. Вони зайняли місця тих, хто прийшов у Верховну Раду. Створять у Київраді депутатське об'єднання «Новий Київ». Ініціатори заявляють, що воно не працюватиме стратегію розвитку столиці. Щоправда, хто саме увійшов до нього, депутати не сказали. Також не розголошують кількість членів об'єднання. Про це обіцяють повідомити наступного тижня. Ми сьогодні анонсуємо початок створення депутатської групи, яка буде називатися «Новий Київ», і присвятить свою діяльність системній опозиції. Ми створюємо групу для того, щоб контролювати діяльність міської влади та напрацювати план дій по виходу столиці із системної кризи. Більшість потенційних учасників нової депутатської групи так і не прийшли на засідання. Мовляв, ходитимуть на сесії лише у складі нового об'єднання. Разом з тим сесію вдалося розпочати. Перше питання – перерозподіл цьогорічного бюджету. Ще без боїв війти в опалювальний сезон. А він розпочнеться в столиці вже з завтрашнього дня, 25 жовтня. Першими за заявками тепло почнуть отримувати заклади соціальної сфери, лікарні, дитсадки, школи. До цього пункту у депутатів виникли питання, тому його розгляд перенесли. Натомість проголосували за проєкт рішення, який неодноразово переносили. Надання кредиту місту на купівлю нового рухомого складу. 50 вагонів метро і 40 трамваїв купуватиме Київ наступного року за кредитні кошти. Також на сесії підтримали рішення про спрощення видачі дозволів на розміщення вивісок, які підприємці чекали 2 роки. Ми спростили процедуру і виключили проєкт зі списку подачі документів, замінивши його на ескіз. Ескіз, який робиться в довільній формі. Про що це говорить? Про те, що кожен підприємець тепер не скаже, що йому важко отримати відповідність до вивіски. Розширили депутати програму «Турбота». Так столиці забезпечать випуск електронних проїзних для 330 тисяч учнів та кадетів. Ухвалили на сесії і перелік природоохоронних заходів до кінця наступного року. Серед них – будівництво комплексу з переробки та утилізації рослинних відходів, зокрема опалого листя. Богдан Бриненко, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Олександр Ткаченко відповів на запитання нашого журналіста про незадекларований дім. Розслідувачі з «Бігус.Інфо» звинуватили народного депутата та колишнього директора каналу «1+1», що той із сім'єю користується незадекларованим маєтком у природоохоронній зоні на Трухановому острові у Києві. На це Ткаченко відповів, що внесе його у декларацію за 2019 рік. Вона буде внесена за 2019 рік. І скільки ви за нього сплачуєте? В декларації за 2019 рік буде все вказано. За інформацією ЗМІ, будинок та 4 гектари земельної ділянки у природоохоронній зоні столиці орендує у міста товариство з обмеженою відповідальністю учбово-спортивний комерційний клуб «Україна». Нардеп заявляє, що будинок орендує. Олександра Ткаченка президент Зеленський називав найвірогіднішим кандидатом на посаду голови КМДА. Управління спецрозслідування Генеральної прокуратури розглядає вручення підозри керівнику Офісу президента Андрію Богдану. Про це повідомляють українські новини, посилаючись на джерело УГПУ. Богдана підозрюють у порушенні закону під час роботи у Кабміні Миколи Азарова. Так, на думку слідства, він сприяв винесенню судами рішень про незаконне стягнення з України понад 3 мільярдів гривень за держгарантіями корпорації «Єдині енергетичні системи України» перед Міністерством оборони Росії. До слова, вчора стало відомо, що начальника управління спецрозслідувань Сергія Горбатюка звільняє з посади новопризначений генпрокурор Руслан Рябошапка. Офіційна підстава – реорганізація органу прокуратури.
Київські поліцейські затримали чоловіка за підозрою у вбивстві киянина та нанесенні тяжких ушкоджень його товаришу. Кривавий інцидент трапився на вулиці Здолбунівській. Поліція з'ясувала, що чоловік у під'їзді зустрів сусіда з товаришем, які почали з'ясовувати з ним стосунки. У відповідь він дістав із кишені складений ніж та кілька разів вдарив ним опонентів. У результаті сусіда з ножовими пораненнями шпиталізували, а його товариш від травм помер на місці. Затриманому оголосили про підозру у скоєнні умисного вбивства, і йому тепер загрожує до 15 років тюрми. Чергову групу клофелінниць затримали у Києві. На вокзальній площі чоловік заявив поліції, що невідомі забрали в нього телефон, гроші і банківські картки. Напередодні чоловік познайомився із трьома жінками, з якими вирішив провести час у кав'ярні. Це все, що він зміг згадати. Зі слів потерпілого, припустили, що під час розпиття алкоголю йому щось підмішали, від чого той знепритомнив. На записі камер відеонагляду у кафе поліцейські побачили поруч із постраждалим схожих за описом жінок. Згодом їх затримали на одній із автостанцій. У них знайшли речі чоловіка та пляшечку із невідомою речовиною, яку відправили на експертизу. Було затримано три жінки віком від 40 до 50 років. Дві з них вже були судимі раніше за вчинення крадіжок. Було вилучено речові докази, було зібрано ще ряд доказів, що дало змогу слідчому повідомити всім про підозру скоєння злочину розбійного нападу, скоєного групою осіб. Жінки затримані за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу, і слідчий звернувся до суду з клопотанням про арешт. Київські поліцейські під час рейду Троєщинським речовим ринком виявили 17 нелегальних мігрантів. Іноземці проживали в Україні без документів. Деякі з них взагалі незаконно потрапили на територію країни, а в інших закінчився термін перебування в Україні. Стосовно них склали адміністративні протоколи. Частина нелегалів відбудеться штрафами, інших екстрадують. Порушниками виявились громадяни Азербайджану, Афганістану, Узбекистану, Грузії, Китаю, Бангладеш, Киргизстану та Вірменії. Усі порушники, тобто 17 осіб, були притягнені до адміністративної відповідальності за статтею 203 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення іноземцями та особами без громадянства, правил перебування в Україні і транзитного проїзду через територію України. На них були накладені штрафи. Також відносно 11 осіб були прийняті рішення щодо примусового повернення в країну походження. Ще двом іноземцям було скорочено терміни перебування в Україні. І далі випуск продовжимо такими темами. Ендохірургія – висока майстерність за допомогою складного обладнання, дивлячись у камеру, зробити операцію. І це безкоштовно для киян. Забув права, покажи у смартфоні і їдь спокійно далі. Кабінет міністрів анонсував кілька принципових змін для водіїв. Тонна дніпрочесної риби у парку Наталка випускали товстолоба. «Київбаскет» переміг «Дніпро» на очах у Коломойського в Кубку Європи. Операції без крові. У світі все частіше проводять лапароскопічні операції замість відкритих хірургічних втручань. Адже цей метод порожнинних операцій мало травматичний і дозволяє пацієнтові швидко повернутися до нормального життя. Для проведення ендоскопічної операції необхідне високотехнологічне обладнання, яке коштує мільйони гривень, і команда професіоналів. І це все є у столичних лікарнях. Тож для киян такі операції безкоштовні. Більше подробиць у сюжеті Наталки Білогурової, яка побувала в операційній першої міської лікарні. Зазвичай в лікарнях нас просять переодягти ось такі халати для умов збереження стерильності. В першій лікарні не все так просто. Нам з оператором видали справжні комплекти медичних працівників. Штанці я вже переодягла, вони трошки великуваті. Капці перевзула, залишилась сорочка. Переодягаємося і йдемо в операційну. Тут пацієнтці видаляють жовчний міхур. На животі лише три невеличкі розрізи по сантиметру кожен. Дивовижно, але саме через них і проводять операцію. В черевну порожнину ввели високочутливу камеру і спеціальні маніпулятори. Хірург ясно бачить все, що відбувається в брюшній полості, всю анатомію, сосуди, нерви, вени, все, що проходить, органи, які там в дуже високому розрішенні. Раніше це треба було зробити розріз длиною 10-15 см, щоб війшла рука хірурга,
пересекаются кожа, подкожная жировая клетчатка, мышцы. Это выраженная травма, потом это все ушивается. Соответственно, потом могут образовываться грыжи, ну и тяжелый послеоперационный период. Ці операції виконуються виключно під загальною анестезією, тому що вони передбачають введення препаратів, що розслаблюють м'язи людини, відмикають їх, грубо кажучи, від роботи. І протягом всієї операції за нею дихає спеціальний апарат штучної вентиляції легень. Після операції пацієнт у стаціонарі перебуває 2-3 дні, а термін реабілітації становить менше 10 днів. Видалення жовчного міхурала параскопічним методом – досить популярний вид оперативного втручання, який проводять у багатьох столичних лікарнях. При цьому безкоштовно для киян. А ось хірурги першої клінічної пішли далі і проводять малотравматичні операції і при багатьох інших діагнозах. Операції при грижах, операції при захворюваннях тонкого товстого кишечника, також якась ускладнена гінекологія, коли вона на межі з хірургічними захворюваннями, захворювання нирок. То майже все, що є в черевній порожнині, воно на сучасному етапі підлягає лапароскопічним втручанням. Метаболічна хірургія, тобто ми таким образом робимо вмішательство, що люди втрачають вес, відновлюються. Якщо у пацієнта був сахарний діабет, то практично в норму приходить сахара, і ми досягаємо длительної ремісії після таких операцій. Це зараз нові доволі операції, вони в нашій клініці широко виконуються. Перша міська лікарня є і першою за кількістю малотравматичних операцій. Медики працюють на найсучаснішому обладнанні і мають 5 лапароскопічних башт. Загалом 6 операційних, у яких щодня проводять 3-4 операції. Окремої уваги заслуговує ремонт відділення, зроблений за найвищими світовими стандартами. Приточно-витяжная вентиляция, стоят биофильтры, которые задерживают практически все инфекции. И мы оперируем практически в стерильных условиях. То есть операционно здесь как под повышенным давлением выдавливается все наружу. И есть специальные места, где улавливается отработанный воздух. И сверху с потолка медленным таким потоком опускается уже очищенный стерильный воздух. Це така саме прогресивна технологія. Витрати на ремонтні роботи і закупівлю сучасного обладнання взяв на себе міський бюджет. Тож всі операції проводять безкоштовно для киян. Наталія Білогурова, Євген Степанов, телеканал Київ. Водії зможуть показати посвідчення у смартфоні, якщо забули його вдома. Кабмін ухвалив постанову про впровадження електронного посвідчення водія та віртуальних номерних знаків. Про такі нововведення сьогодні розповіли в МВС. Це означає, що водіям не доведеться носити з собою посвідчення щодня. Усе буде значно простіше. Водій завантажує мобільний додаток, вносить свої дані і за потреби показує поліцейському. Той зможе перевірити документ за допомогою QR-коду. А ось у сервісному центрі водій отримуватиме лише технічний паспорт, а номерний знак зможе замовити через інтернет у будь-якого виробника. Таким чином урядники хочуть позбутися монополізації на ринку номерних знаків. Завдяки цьому відкривається величезне вікно можливості для невеличких, середніх підприємств безпосередньо займатися виготовленням номерних знаків. Головна вимога – такі номерні знаки повинні відповідати державному стандарту. Це величезний крок у спрощенні процедури, у демонополізації фактичного ринку виготовлення номерних знаків. У столиці триває перевірка гостелів. Сьогодні міська інспекція оглянула з десяток об'єктів у Дарницькому та Дніпровському районах. Перевіряли нічліжки у житлових будинках, де мешканці скаржились на неприємне сусідство та галас. Потрапити вдалося не до всіх закладів. Здебільшого з чиновниками та правоохоронцями спілкувались неохоче та навіть виганяли з приміщень. Там, де адміністратори були більш привітні, представники управління туризму нагадували про туристичний збір та правила для гостелів. До асоціації входить близько 30 хостелів Києва. Ті, які ведуть свою діяльність нелегально, їх може бути від 200 до 300-400, тому що кожен день може відкриватись новий хостел. На сьогоднішній момент в чинному законодавстві у нас не урегульовано поняття використання квартир під хостели. І цим користуються власне власники цих квартир. Мешканці, які скаржаться, скаржаться, як правило, в адміністрації або управляючим компаніям, що є хостели. Ми намагаємось коректно спілкуватися, пояснювати мету нашого візиту, але ну, всі, як ми побачили, реагують
відповідь нормальна на наші пропозиції щодо огляду помешкань. І ми з вами побачили, що є такі власники або адміністратори, які налаштовані на діалог, які навіть не знають, можливо, якихось нюансів щодо сплати туристичного збору. Ми пояснюємо, залишаємо контакти, ми готові до співпраці. Акваторію Канівського водосховища поповнили тонною корисної риби. На пляжі парку «Наталка» у Києві півсотні людей допомагали екоактивістам. Випускали у Дніпро товстолоба, який є санітаром водою. Практикувати таке зариблення стали після того, як ріку перегородили плотинами, і вона стала цвісти. Оскільки Дніпро не є природним середовищем для цього віду, товстолоб не розмножується, тому можна легко контролювати його популяцію. Все здійснювалось під контролем рибоохоронців та іхтіологів Київського рибоохоронного патруля. Як відбувалось зариблення, бачила Віталіна Гоєнко. Їх називають санітарами водойм. І сьогодні майже 2000 білих товстолобів запускають у Дніпро. Попри густий туман та осінню прохолоду, до парку «Наталка» прийшло чимало охочих допомогти екоактивістам. Заселяти рибою річку беруться всі, як дорослі, так і діти. Береш рибку, зайка там, біжиш головою, пускаєш. Було б навіть дивно, якби ми, оболонці, не прийшли на таку чудову акцію. Я вважаю, що це дуже потрібна акція, тому що Україна зараз, м'яко скажемо, трошки забруднена. І повітря, і водойми. І те, що товстолобик, який пожирає різний непотріб, то ми сподіваємося, що тих декілька рибок, які ми випустили сьогодні, що вони допоможуть все-таки Україні стати трошки чистішою. Упродовж 2 років рибу вирощували на Хмельниччині. Її закупили коштом громадських організацій, аби природним шляхом очищати водойми. Екоактивісти називають білого товстолоба маленькою копією китів, що споживає фітопланктон. Те, що ми можемо зробити в незалежності від бюджету влади і так далі, як громадськість, як кияни, значить, ми це робимо. Водойма не може самовідновлюватись. От. Тому ці риби допомагають водоймі самоочищуватися, покращують якість води і в тому числі покращують якість і ефективність природного нересту. Тобто в такий спосіб ми ще й допомагаємо аборигенним видам риби краще нереститися. Екологічну ініціативу підтримали у Київському рибоохоронному патрулі. Кажуть, велика риба у воді завжди принаджує браконьєрів. Аби її берегти від незаконного вилову, попереджають про штрафи. Для прикладу, якщо за негрубе порушення на саме вилов риби дозволеним знаряддям лову, спінінгом чи вудкою, на зимувальній ямі на порушника чекає штраф до 170 гривень. І якщо говорити про дану рибу, то збитки за кожен хвіст будуть відшкодовані в розмірі 255 гривень. На водоймах Київщини заборона на вилов риби на зимувальних ямах починає діяти вже з початку листопада. Віталіна Гоєнко, Андрій Сівалов, телеканал Київ. Хрещатик огорнув густий туман. Зараз ви бачите картинку у прямому ефірі з камер спостереження, встановлених в різних місцях головної вулиці. Причина такої погоди – так звана температурна інверсія. Вона виникає, коли верхні шари атмосфери досить теплі, а на землі ще, точніше, вже холодно. Через це циркуляція повітря сповільнюється, а всі продукти життєдіяльності міста не можуть піднятися у верхні шари атмосфери та розсіятися. Але турбуватися не варто. За даними Центральної обсерваторії, концентрація оксиду вуглецю на жодному зі стаціонарних постів системи моніторингу не спостерігається. Наразі мережу 16 постів метеоспостережень Центральної геофізичної обсерваторії перевели на посилений режим роботи. Про це повідомив голова ДСНС Микола Чечоткін. В касах на НСК «Олімпійський» вперше працюють білетери 60+. До матчу Ліги Європи відкрили 2 каси, брендовані яскравими кольорами, аби вболівальники могли обирати. Тим самим не тільки купити квиток на спортивну подію, а й показати свою толерантність до людей поважного віку. Цей проєкт – ініціативи «Трудолюб», який допомагає людям у віці знайти роботу, став можливим завдяки підтримці ФК «Динамо» та квиткового оператора. Я благодарна также футбольному клубу «Динамо», что он держит нас, кассиров нашего возраста. Мы по трудовым договорам работаем. То есть вот как футбол нас приглашают. І через проведення матчу на НСК «Олімпійський» столичний метрополітен працюватиме сьогодні на 1 годину довше. Після завершення матчу можуть бути зачинені на вхід станції Палац спорту «Олімпійська» та площа Льва Толстого. Також на годину довше працюватиме і комунальний наземний транспорт. У «Київпастрансі» обіцяють подовжити рух 11 тролейбусів, а також 4 трамвайних маршрутів.
І також курсуватимуть деякі комунальні автобуси. Фестиваль «Хризантем. Квіткове сузір'я», який зараз проходить на столичному співочому полі, продовжили на тиждень – до 3 листопада. Про це повідомляє прес-служба «Київзеленбуду». Фестиваль «Хризантем» буде відкритий щодня з 10 ранку до 20 до 3 листопада. Вхід для дорослих коштує 75 гривень, для дітей – 25, для дітей до 7 років, пенсіонерів, багатодітних сімей, учасників АТО, інвалідів першої-другої групи і чорнобильців – вхід безкоштовний. І до погоди. До кінця доби і завтра у першій половині дня у столиці ще триматиметься туман. Небо у хмарах, у день синоптики прогнозують дрібний дощ, а вночі температура до плюс 11, у світлу пору максимум плюс 16 за Цельсієм, вище нуля. Що ж, на цьому з вами прощаюсь. Продовжує ефір телеканалу «Київ» Роман Сагай з новинами спорту. Не перемикайте. Добрий вечір усім, хто слідкує за новинами спорту на телеканалі «Київ». ФІФА оновила рейтинг збірних, в якому головна команда України тепер займає 22 місце. У порівнянні з минулою версією рейтингу збірна піднялася на 3 позиції. Нагадаємо, в жовтні Україна обіграла збірну Литви 2-0 і чинних чемпіонів Європи та Ліги націй команду Португалії 2-1 з Кріштіану Роналду у складі. Ці перемоги дозволили оформити достроковий вихід на Євро-2020. Футболісти київського «Динамо» за лічені хвилини зіграють черговий матч Ліги Європи. Суперником білосиніх буде данський клуб «Копенгаген». І «Динамо», і данські «Леви» минулої неділі перемогли у національних чемпіонатах. І ще й ділять лідерство у квартеті «Бі» Ліги Європи. Тож підопічні Олексія Михайличенко в разі перемоги очолять групу. У ці хвилини наш кореспондент Олександр Даниленко відслідковує ситуацію біля головної арени України. Саша, вітаю! Що цікавого вдалося дізнатися перед матчем і яка атмосфера нині вирує біля Олімпійського? Доброго дня, Романе! Доброго дня всім телеглядачам! Незважаючи на досить пізній початок матчу, 22.00, болівальники все підтягуються до стадіону. Якщо півгодини тому тут було пусто на Троїцькій площі, то зараз вже вони підтягуються. Матч обіцяє бути цікавим дуже. Як ви правильно сказали, що обидві команди очолюють групу, нашу групу в Лізі Європи, мають однакову кількість очок і дуже багато від цього протистояння – а також від протистояння наступному турі вже у Копенгагені, можливо, вже вирішиться, яка команда виграє нашу групу. І у київського «Динамо», і у Копенгагена дуже гарні стосунки у матчах, відповідно, з данськими та українськими командами. Кияни 6 разів грали з данськими клубами, тобто не 6 разів, 14 матчів провели вже, 7 разів грали, і усі рази вони, кияни, проходили далі. Копенгаген двічі зустрічався з українськими командами, Ворсклою та Дніпром, і також обидва рази їх проходив. Що цікаво, у складі датського Копенгагену є один гравець, Ніклас Бертрен, який 11 років тому забивав київському «Динамо». Але це було тоді, коли він грав за лондонський «Арсенал». У складі, додам ще, що у складі обох команд вистачає травмованих гравців, зокрема у київського «Динамо» це Дуелунд, Бойко, ще декілька гравців, але незважаючи на це, сподіваємося, що «Динамо» покаже гарну гру. Ми тут спілкувалися з болівальниками, всі вірять, всі бачать, що команда змінилася на краще, коли її очолив Олексій Михайличенко. Нагадаємо, вона вже 7 матчів не програє, 7 матчів не пропускає і 7 матчів, відповідно, не програє. Отож, будемо сподіватися, що сьогодні вболівальники побачать гарну гру і, головне, «Динамо» переможе і стане одноосібним лідером нашої групи Ліги Європи. Романе! Дякую, Саша. Це був Олександр Даниленко, який у ці хвилини працює на матчі «Динамо-Копенгаген». А в ці хвилини ще один український клуб «Олександрія» зустрічається в рамках 3-го туру групового етапу Ліги Європи з командою «Сент-Етьєн». На момент ефіру триває 2-й тайм. Рахунок поки що 1-1.
«Київбаскет» переможно розпочав виступи у Кубку Європи ФІБА. У матчі першого туру групового турніру підопічні Айнерса Багацькіса здолали опір Дніпра 95-88. Обидві українські команди виступають у відбірному квартеті «Ф». Матч у Палаці спорту проходив за сценарієм господарів. Вони були більш агресивними, частіше перехоплювали м'яч і доводили справу до результативних китків. За підсумком першої половини «Київбаскет» зумів відірватися на 13 очок. Одразу три гравця господарів до великої перерви перетнули позначку у 10 очок. Крутоус, Близнюк, Пустозвонов. У гостей до великої перерви таких не було. По перерві Дніпро зміг лише загальмувати поступ «Київбаскета». Остаточно зломити перебіг подій гостям не вдалося. У підсумку 95-88 – перемога киян. Ми багато смотрели відео, отрабатували все на тренуваннях. Ми хорошо именно в плане комбинации, в плане системы Днепра разобрали. Я считаю, это был залог успеха в первой половине и дальше. Немного в концовке мы, конечно, расслабились, но все равно довели до хорошего счета эту игру, до победы. С самых первых минут игра чуть не задалась, но в середине мы уже чуть перестроились. В четвертой четверти, в третьем начали уже более агрессивно в защите. Все якобы шло, но нам немножко не повезло. Они забили те броски, которые они не должны были забивать. Но игра сложилась сегодня не в нашу пользу. Господарям вдалося нейтралізувати головну ударну силу гостей – центрового Кирила Фесенка. Втім, на післяматчевій прес-конференції журналістів зацікавила гра іншого дніпрянина Грегорі Коломойського. У мене таких ігроків куча. Вот. Я не розумію, чому цікавить його, вас тільки він. Вот. Обычно мне задают вопросы, как играет Санон и как играет Григорий Коломойский. Мне уже, честно говоря, начинает это надоедать. И других игроков вы знаете еще. Он воспитанник нашей школы. Мы всегда обращаем внимание на молодых кадров. І вони завжди мають шанс у нас бути в команді. Натомість головного тренера «Київбаскета» Айнерса Багацькіса не влаштував спад у грі своїх підопічних наприкінці матчу. То, що як ми зіграли останні 4 хвилини, ми виглядали як клоуни. Ничего личного, я сейчас это сказал уже команде то же самое. Нормально было бы, если игра завершилась 12-14 очков. Все было классно. Это показало, что мы становимся мужчинами. Зараз я не можу сказати, що ми становимося такої зрелої, опитної команди. Наступний поєдинок у Кубку Європи «Київбаскет» зіграє на виїзді з болгарським «Левски» 30 жовтня. Руслан Свірін, Едуард Тарасський, телеканал «Київ». Ось такі події подарував нам день. Боліваємо за українські клуби і будьте здорові!